є власник, значить, цієї будівлі. Земля орендована, значить, у нього є цілий пакет документів, є, значить, проект, як вони називають, реконструкції цієї будівлі. По проекту там фактично велике дуже здання. От, значить, дозвіла пожежників я не бачив, бо там дуже маленький йде розрив між зданням і житловим будинком. Тимчасові власники землі завезли будівельні матеріали на вулицю Жовтневу, 39, та почали встановлювати огорожу. Такі дії миттєво викликали обурення у містян, що проживають поруч. Чому я повинен його називати? Ви до мене приймаєте. А де ваші документи? Я вам говорю, хто ти такий, що ти показуєш? Мешканці сусіднього будинку кажуть, раніше їм розповідали, що тут буде розважальний центр, в якому буде аптека, інші відділи продажу. І хочуть строїти на цій території, так як кажеться, в лапках вона називається часною. Строїть якісь великі, дуже великі здання. Ми жильці 39-го дому, які проти цього всього. Депутати кажуть, якщо орендарі порушили містобудівні умови і обмеження, то міська рада має всі підстави на скасування рішення. Департамент Державної архітектурно-будівельної інспекції в Київській області. Це єдиний орган, який має право надавати документи людині, тобто вам, мені, Сідорову, Петрову, Шаламовій, і вводити об'єкти в експлуатацію. Вишнева міська рада і виконавчий комітет не надають дозвіл на будівництво. Це законом забрано. І не вводять об'єкти в експлуатацію. Раніше міськвиконкомом були надані документи на реконструкцію в межах будівлі, яка знаходиться на території ділянки. Однак у проєкті забудовника зазначено дещо інше – п'ятиповерхове приміщення. Ілля Валерійович пропонує винести дане питання зараз на розгляд комісії про скасування містобудівних умов і обмежень, щоб ми винесли його на сесію, з голосу внесемо. І це буде підставою для скасування декларації. І вони нічого не зроблять. Тепер міська рада як компетентний орган подасть позов на скасування рішення виконкому про надання містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки за адресою місто Вишневе, вулиця Жовтнева, 39А. Оскільки орендарам були порушені умови договору у проєкті. Розглянути питання обіцяють вже на наступній сесії Вишневої міської ради, яка відбудеться у четвер, 16 червня.